Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталя Білишева. Довгий шлях виправлень. Депутати планують ухвалити ще 1500 поправок до закону про мову. Чи встигнуть до виборів? Вимушена дієта. У навчальних закладах Умані вихованців залишили без молока і м'яса. Через кого діти напівголодні? Градус допомоги. У Чернівцях на виклик приїхала швидка із п'яним лікарем. Поодинокий випадок чи тенденція? Батогом і пряником. На що готова Тереза Мей, щоб умовити парламент проголосувати за угоду щодо Брекзиту? Один український військовий загинув сьогодні на передовій. Бойовики тричі відкривали вогонь по наших позиціях у Луганській області із забороненої зброї. Неспокійно і поблизу Донецька. На позиціях у районі Авдіївки працював Геннадій Вівденко. Командири у нас бойові. Вот, знаю, що делать. Ні, это нету такого, щоб розгильдяйство. Здесь реальні бойові дії, реальні люди. Наші тут під Авдіївкою не терплять. Стріляють відповідно у випадку загрози, але й не провокують зайвий раз окупантів. Цього великокаліберного кулемету українські воїни відкривали крайній раз вогонь, вже навіть забули коли. На цій ділянці дотримуються суворого режиму тиші. Вогонь відкривають лише з наказу командування із легкої стрілецької зброї. Зранку знову поодинокі простріли з боку ворога. Натягуємо сітку цю, теж побачили, що натягують. Теж було 3-4 пулі над головою просвистіло. Всі бійниці простріляні наші. Ділимо нові, переміщаємося. Солдати в українських траншеях упевнені та спокійні. Поруч із зовсім юними бійцями досвідчені воїни. Є ті, які перший раз прийшли. І треба, ну, іноді передавати опит. Тобто, щоб з ними нічого не случилось, і вони домой прийшли без ранень, будемо так говорити. Правильно? Ми ж самі українці, і ми пішли захищати свою землю. Правильно? Ми захищаємо не правительство, нічого, ми захищаємо свою землю. Тобто, ми стали на стражі своєї родини. Оперативно-тактична ситуація у регіоні, на жаль, не надто оптимістична. Російські війська нарощують свою присутність на найбільш небезпечних напрямках у прифронтовій зоні. До державного кордону Російська Федерація зараз здійснює посилення своїх військових частин. Є чіткі дані, що на полігони Кадамовський і Кузьмінський прибули нові батальйони тактичні групи, а вздовж державного кордону на Луганщині підрозділи 3-ї мотострілецької дивізії, батальйони тактичні групи підходять до нашого державного кордону. Ми чітко це відслідковуємо і маємо знати, коли провокація переросте в вже безпосередню агресію або якісь локальні наступальні дії на лінії зіткнення. І у разі будь-якої загрози ми готові діяти адекватно. Окрім того, за добу нашими збито поблизу Авдіївки безпілотник ворога. Завдяки злагодженим діям спостерігачів та розрахунків чергових вогневих засобів провокація була припинена, а черговий БПЛА противника знищений, зазначається в штабі об'єднаних сил. За даними командування, у резервах за першою лінією української оборони зараз зосереджені додаткові бригади ЗСУ на випадок можливих провокацій ворога напередодні президентських виборів. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк та Віталій Ліщук з Донецької області. Подробиці телеканал «Інтер». В уряді США не відкидають можливості нових поставок зброї для України. Про це заявив представник Держдепартаменту Сполучених Штатів Курт Волкер. За його словами, насамперед Київ зацікавлений у протитанкових комплексах «Джавелін». Волкер також додав, що у Сполучених Штатах всерйоз замислюються про розширення співпраці, зокрема у сферах протиповітряної та берегової охорони. Говорив Волкер і про повернення анексованого Криму. Вважає, що вирішити проблеми можна лише мирним дипломатичним шляхом, адже військовий сценарій обернеться, цитую, воєнною катастрофою. Крим – це Україна і Росії. Час звільнити півострів. Із такими заявами до 5-х роковин загарбнення Криму виступили ЄС, НАТО та низка світових лідерів. Олена Абрамович розкаже детальніше.
Міністри закордонних справ Євросоюзу розпочали свою зустріч цього разу темою анексованого українського Криму. Верховна представниця ЄС з питань безпеки Федеріка Могеріні нагадала про порушення прав людини на півострові після анексії, про захоплених українських моряків та політичних в'язнів, зокрема й режисера Олега Сенцова. І в черговий раз наголосила, ЄС не визнає Крим російським. Сьогодні таким неформальним початком Ради ми підкреслюємо нашу європейську єдність і зобов'язання стосовно того, що питання Криму є пріоритетним у нашому порядку денному. Ми й надалі будемо дотримуватися політики невизнання незаконної анексії та наголошувати, що Крим – це Україна. Велику заяву Могеріні з детальними вимогами до Москви Рада ЄС опублікувала напередодні. Підкреслили своє рішуче засудження анексії і в НАТО. Будь-які спроби узаконити або нормалізувати незаконну та нелегітимну анексію Криму мають закінчитися, включаючи автоматичне введення російського громадянства, вимушене переміщення населення, призов Збройні сили Російської Федерації та незаконне проведення російських виборчих кампаній. Самими заявами не обмежились. Ще в п'ятницю Євросоюз запровадив нові санкції через агресію у Керченській протоці проти 8 росіян. Ввели обмеження і Сполучені Штати проти 6 громадян РФ та 8 компаній. А ще Канада внесла у санкційні списки 114 осіб та 15 компаній. Тепер це саме зробила Австралія, обмеживши в'їзд 7 росіянам. Дуже важливо, що це було зроблено одночасно зі США та Канадою. Мають бути дуже чіткі наслідки – дипломатичні, політичні, фінансові. Це наше завдання. Ми не можемо легітимізувати те, що є незаконним, як не можемо створювати прецеденти на майбутнє, тому що таке може статися ще десь. Ми багато робимо в цьому напрямку. В першу чергу ми запровадили санкції і продовжуємо їх. Без чіткої імплементації Мінських угод важливо і надалі це робити. Також ЄС продовжив тиск після інциденту в Азовському морі, і ми будемо стежити за цією ситуацією. Як відомо, певні дипломати також слідкують за юридичними процесами у Москві над захопленими українськими моряками. Закликали до звільнення Криму і дипломати в соцмережах. Хештег «Crimea is Ukraine» використали європейські посольства та Міністерства закордонних справ Австрії, Чехії та інших країн. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Закон про мову знову на порядку денному. Цього тижня депутати продовжать розглядати поправки. Чи встигнуть проголосувати документ до виборів, знає Ксенія Барвіненко. Фактично, увесь останній пленарний тиждень перед виборами присвячений законопроекту про захист мови. До завершального голосування понад 1500 поправок. Ми розпочинаємо завтра розгляд з 1490 правки. І з цього приводу в залі відбулись дискусії. Дехто з народних депутатів наголошує на тому, що необхідно негайно зупинити розгляд. Дехто, на мою думку, свідомо затягує розгляд. І також можу сказати, що вкладаються шалені ресурси, в тому числі і медійні ресурси, для того, щоб зірвати зірвання цього історичного закону. Щоб наблизити довгоочікуване голосування, в «Самопомочі» закликають зняти всі непринципові поправки і не затягувати процес. У мене є запитання до того, для чого зачитують абсолютно безсенсовні поправки депутати від коаліції. Я хочу попросити усіх колег максимально змобілізуватися і дати можливість парламенту ухвалити цей закон якомога швидше, саме цього тижня. Тому що цей закон дійсно потрібен державі. Він потрібен українцям. А от коаліційні фракції більше переймаються майбутніми виборами. Заявляють про фальсифікації, підкуп виборців конкурентами і тільки наприкінці промови. Декілька слів про мовний закон. Щодня бачимо все більше спроб посіяти штучний хаос та безлад на вулицях та у суспільстві. Фракція партії «Блок Петра Порошенка» повністю підтримує позицію президента України Петра Порошенка, яку він висловив вчора у Києві під час багатолюдної зустрічі з виборцями, про те, що це навіть вже не брудна передвиборча технологія. Це спроба поставити під загрозу саме проведення виборів. Щодо порядку денного, наша фракція повністю підтримує продовження професійного обговорення проекту закону про функціонування української мови як державної. Найкращі наші відповіді на парад брехливих обіцянок буде реальна справа з позитивними наслідками, яку оцінять наші діти і онуки. Маю на увазі закон про державну мову, який ми зараз розглядаємо.
Ми обов'язково повинні ухвалити його. Кремль хоче завалити його. Для нас це найкращий аргумент, що Верховна Рада на правильному шляху. Інші депутати закликають виконати обіцянки, дані на початку роботи цього парламенту. І за півроку до виборів Верховної Ради хоча б обговорити найнагальніші проблеми громадян. А якою мовою повинні говорити українці в рідній Україні? Тому це взагалі маніпуляції. Ключове, що треба – порядок. Ми вимагаємо невідкладно розглянути наш проект постанови, ввести мораторій на підвищення вартості житлово-комунальних послуг, відправити у відставку голову «Нафтогазу» Коболєва і вернути вкрадені ним 1,5 мільярда гривень премії, переглянути бюджет, підняти людям зарплати і пенсії. Оце є реальне подолання бідності. Деофшоризація, питання тарифів, питання негайного створення тимчасових слідчих комісій по злочинах уряду Януковича, Азарова. Питання, які стосувалися підтримки фермерських господарств. Питання, які пов'язані фактично з реальною зміною бюджетної політики, так і не внесені за ці 4,5 роки в сесійний зал. Утім, як показав минулий тиждень, до голосування мовного закону справа може і не дійти. Щоб проголосувати законопроект цього четверга, нардепи мають розглядати по 500 поправок щодня. На таку ж кількість зауважень минулого тижня знадобилося 3 дні. Ксенія Бервіненко, Володимир Самченко, Геннадій Анікієнко. Подробиці, телеканал «Інтер». Харківські лікарі просять дозволити їм робити пересадку кісткового мозку онкохворим дітям. Саму технологію, кажуть у відділенні гематології, медики зможуть опанувати і просять допомогти організувати процес. Це врятувало б життя сотень дітей, а лікування було б значно дешевшим, ніж за кордоном. У 5-річного Дані гострий лімфобластний лейкоз. Із тяжкою хворобою хлопчик бореться вже 3-й рік. Перший раз ми заболіли в 16-му році. Після того пролічились, було все добре, стабільно, почали підтримку. Ну, це хімія, яка суха п'ється. І не закінчили, не успіли за місяць. До окончання у нас случився рецидив. Говорять, що потрібна пересадка костного мозку. Родині хлопчика лікування за кордоном, яке коштує близько 200 тисяч євро, не під силу. У медзакладі кажуть, ліками для хіміотерапії забезпечені та бракує препаратів для супутнього лікування. Нужні противогрибкові препарати, антибіотики, противовірусні препарати. А ще, кажуть харківські онкогематологи, можуть робити трансплантацію кісткового мозку. Такого втручання потребує 15% пацієнтів, які потерпають від гемофільних захворювань. Морально, да? Вот мы уже давно как бы к этому готовы, что мы, конечно, могли бы делать это у себя, мы бы могли на себя это взять. Для цього потрібні нові стерильні приміщення із сучасними комунікаціями та обладнанням. Реалізувати плани медиків цілком можливо, переконаний Юрій Бойко. Не може країна, яка вважається цивілізованою, не допомагати дітям, нуждающимся в подобних операціях. І це буде зроблено на базі таких лікарів, як сьогодні ми присутствуємо, інших лікарів в Києві. По всей стране, которая готова к этим процедурам, к этим операциям, чтобы помочь детям, которые сегодня находятся между жизнью и смертью. Покращити якість медичних послуг, каже засновник опозиційної платформи «За життя», можна лише за умови запровадження страхової медицини. А починати все треба з підвищення зарплат лікарям. Не може, не має права врач, який працює з дітьми в онкології, в інших медичних учреждениях, отримати таку низьку зарплату, 5-6 тисяч гривень. Зарплата врача буде 15 тисяч гривень мінімум, тоді вони не будуть уїжджати і чувствувати, що вони государство заботяться так, як вони заботяться о своїх больних і що ми побачили сьогодні своїми очима. Коли люди живуть роботою, піднімають дітей, піднімають больних, а їм за це государство платить мало. Сьогодні ж Юрій Бойко поспілкувався з ветеранами МВС. Найбільше нарікань на несправедливі пенсії та відсутність пільг. Народний депутат називає таке ставлення до пенсіонерів несправедливим. Ми подали в Конституционный суд 45 депутатов, и Конституционный суд принял решение вернуть льготы чернобыльцам, в которые попадали в том числе и пенсионеры МВД, которые там служили. Второе. Мы работали с военными пенсионерами, сопровождали все суды их и сопровождали суды пенсионерам МВД тоже. Действительно, очень много решений судов было, они не выполняли. На зустрічі представники ветеранів МВС та Юрій Бойко підписали меморандум щодо захисту прав пенсіонерів силових структур. Заїхав народний депутат і у церкву священномученика Олександра. Там поставив свічку і помолився. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер», Харків.
Юрій Бойко – лідер президентського рейтингу у Луганській області. Про це свідчать результати соцопитування, проведеного компанією «Сітаргет». Якби вибори президента відбувалися вже цієї неділі, серед тих, хто визначився із кандидатом і має намір голосувати, лідери опозиційної платформи «За життя» підтримало би 43% опитаних. На другому місці Володимир Зеленський, у нього понад 25% голосів. І третє місце в Юлії Тимошенко, за неї готові віддати голоси 8% виборців. Головне завдання – повернути мир на Донбас. Про це на зустрічі з родичами переселенців у Святогорську на Донеччині заявила Юлія Тимошенко. За словами політика, її мета – створити міжнародний фонд відродження та розвитку Донбасу. Організація сприятиме відновленню того, що було зруйновано під час бойових дій, і налагодженню життя переселенців. Тимошенко наголосила, до ініціативи готові долучитися країни підписати Будапештського меморандуму. Ми ведемо діалог про те, щоб зразу після завершення президентської кампанії в Україні негайно розпочати новий, неопереджений, правильний і сильний переговорний процес між президентами країн, а не між делегованими особами, які нічого не вирішують. І цей переговорний процес, у мене сумнівів немає, тому що я знаю ситуацію глибоко, приведе нас, Україну, до миру. Заступника командувача Національної гвардії Валерія Бондаря звільнили із займаної посади. Відповідний указ з'явився сьогодні на сайті глави держави. За рішенням президента Петра Порошенка, тепер генерал-майора Валерія Бондаря зарахують у розпорядження командувача Національної гвардії. І сьогодні ж Петро Порошенко взяв участь у засіданні Ради регіонального розвитку у Рівному. Обговорювали бюджети розвитку місцевих громад. Детальніше у матеріалі моїх колег. Рада регіонального розвитку у Рівному зібрала голів об'єднаних територіальних громад, силовиків, аграріїв, бізнесменів. Під час виступу на зібранні президент України наголосив, завдяки децентралізації суттєво збільшилися бюджети місцевих громад. Про це кажуть і голови ОТГ. Нам тільки буде рік, як ми об'єдналися, але вже досить багато чого зроблено. Ми зараз будуємо дві нові амбулаторії, одна має йти по реконструкції. Збільшилися значно бюджети наших громад, скажімо, якщо десь орієнтовно до об'єднання у нас було близько 20 мільйонів гривень, зараз більше 70 мільйонів гривень бюджет нашої громади. У 2019-му в держбюджеті для місцевих громад закладено 33,5 мільярда гривень. У розвиток інфраструктури Рівненщини за 5 років вкладено 3,5 мільярда гривень. Це нові амбулаторії, дитсадки, школи. Ми за ці два роки побудували нову школу, 47 мільйонів. Будується амбулаторія, 7 мільйонів. Зараз у нас йде ремонт, будівництво дороги. В тому році пішло 7 мільйонів 800 тисяч. Глава держави відзначив, кожна громада має змагатися за інвестора. І Рівненська область зараз шукає можливості для того, щоб привабити іноземні інвестиції. І громади добиваються створення на своїх територіях високооплачуваних робочих місць, що дуже важливо для області, де 53% населення проживає в сільській місцевості. Тому перша моя увага на село. І вже завдяки їхнім зусиллям суб'єкти малого та середнього підприємництва забезпечують зараз 80% загального обсягу реалізованої в області продукції. Говорили на засіданні Ради і про армію. Сьогодні вона міцна, як ніколи, наголосив президент. Говорив глава держави і про вибори. Зараз набувається системного характеру силові провокації. В Києві і по великій кількості міст України. Дуже комусь хочеться перевести виборчу кампанію в формат вуличних зіткнень, щоб пролилась кров. Наголошую, це точно не український сценарій. Бо наш український сценарій – це провести прозорий, справедливий, який викликає довіру в українців і в усього світу виборчий процес. Більшу частину засідання учасники присвятили планам на майбутнє. Це й удосконалення децентралізації, і подальше впровадження медичної реформи і збільшення соціальної допомоги українцям. Єгор Махов, Сніжана Сидорук та Микола Васильок. Подробиці телеканал «Інтер», Рівне. Проблеми трудової міграції обговорили сьогодні у парламентському комітеті з питань соцполітики. За словами нардепа Наталії Королевської, щомісяця з України на заробітки виїжджають близько 100 тисяч людей. Мільйонів 3 працюють за кордоном постійно і майже 10 їдуть на сезонні роботи.
Мы подготовили проекты решений. Это те решения, которые были приняты в 2013 году, и они работали. Это по созданию первого рабочего места и по стимулам для работодателя по созданию первого рабочего места для молодежи. Второе решение – это сохранение рабочих мест и стимулы для работодателей, чтобы люди предпенсионного возраста оставались на своих работах. Одна із головних причин трудової міграції – низькі зарплати в Україні. Підвищити регресні виплати щонайменше на 25% вимагали сьогодні під Кабміном шахтарі-пенсіонери. Вони невдоволені нещодавною постановою уряду, якою передбачено збільшити суму регресних лише на 5%. Підтримав акцію протесту голова комітету соцполітики Сергій Каплін. Разом із гірниками та металургами він організував безстроковий пікет, щоб повернути заслужені гроші. Ми тут домовилися, що будемо знаходитися до того часу, доки нас не прийме прем'єр-міністр України, президент країни, доки нас не прийме керівництво цієї держави, доки не буде вирішено питання з грошовим забезпеченням шахтарів. Не дай Бог просто, я попереджую, хтось сюди рипнеться із кийками, з автоматами, в бронежилетах, в масках. Сюди рипнеться просто відтягувати цих людей. Вони зразу прикуються до батареї на кайданками, наручниками. Зразу. Друге, вони забарикадуються. Якщо треба, вони будуть відкидатися тут, чим, що під рукою буде. Низькі заробітні плати та мізерні пенсії не дають можливості звести кінці з кінцями. Про це сьогодні в Новоград-Волинському, що на Житомирщині, місцеві мешканці говорили з представниками опозиційних сил. Подробиці у матеріалі. Двічі на тиждень Світлана виходить на ринок, продає власну городину. В Новограді-Волинському, що на Житомирщині, з роботою проблеми. Це єдиний спосіб заробити, розповідає жінка. Її сину 32 роки. Він інвалід із дитинства. Без допомоги матері на свою мізерну пенсію не проживе. Дітям інвалідам дитинства вони получають 1400, ну хай 1500. Як людина, яка інвалід дитинства з дитинства, може заробити стаж і пенсію? Як? Нічого не підняли, це страхіття. Світлана впевнена, можновладці просто не знають, як бідно живуть люди. По допомогу вона звернулася до народного депутата Юрія Павленка. Вони не бачать цього, вони просто не знають. Ціни на продукти та захмарні тарифи на комуналку – ці питання найбільш непокоїть жителів Новоград-Волинського. Ніні Поїжан 75 років. Пенсія 1900 гривень. Щомісяця вона сплачує за 10 кубів газу, бо ж індивідуального лічильника немає. Всі відписують на Новоград і мені сказали, якщо мене не встраює 10 кубів платить, став за свій рахунок лічильник у квартирі. Спитала, скільки він стоїть? 4000. Можу я 4000 зібрати? Нечесна політика тарифна, зокрема і субсидіями, призвела до того, що навіть найбільш відповідальні старші люди, які не люблять боргів і не роблять боргів, вже сьогодні не здатні заплатити ті тарифи. Споживачі не платять, як наслідок накопичується борг у комунальних підприємств. Зокрема, працівники місцевого водоканалу другий місяць не отримують зарплат. А минулого літа ціле місто просто відключили від води через борги водоканалу перед Обленерго. Зокрема, тарифне питання обговорювали на з'їзді активістів опозиційних сил Новоград-Волинського під час зустрічі з Юрієм Павленком. Активісти кажуть, людям потрібні зміни, а політикам покласти край ворожнечі і поновити мир. На це здатен лише один кандидат президенти Юрій Бойко. Ми хочемо стабільності, нема робочих місць, люди не роблять. Одні залишились пенсіонери, всі молодь вся повиїжджала. Ну, що це за життя? Надіємося на краще. Ми голосуємо за Юрія Бойко, він дасть. Політику бідності треба припиняти. І люди просять одного – перестати обкрадати, почати реальні дії по підвищенню платоспроможності доходів кожної із сімей, зробити чесну тарифну політику і дати робочі місця через створення і підтримку національного виробника. За останніми соцопитуваннями Юрій Бойко має хороші шанси вийти до другого туру президентських виборів. Він у четверці фаворитів.
Руслан Смещук, Наталя Шумакова, Андрій Ярковий. Подробиці телеканал «Інтер». 60 тисяч поліцейських охоронятимуть виборчі дільниці 31 березня. На кожній буде по двоє. До Житомирської, Тернопільської, Черкаської та Чернівецької областей направлять додаткові підрозділи. Про це повідомили у координаційному штабі МВС. За голосуванням на цих президентських перегонах наглядатиме найбільша за всі вибори кількість спостерігачів. Їх зареєстровано понад 1500. У штабі також застерегли виборців не порушувати закону і не фотографувати бюлетень зі своїми відмітками і тим більше не публікувати ці світлини. Голосування є таємним, контроль за волевиявленням виборців забороняється. По наслідкам 159 стаття Кримінального кодексу України передбачає, що в тому числі виборець, який собі це дозволив, може нести покарання у вигляді до 3 років обмеження волі. А член дільничної виборчої комісії, вже чи посадова, чи службова особа, яка уповноважена за проведення виборів або є суб'єктом виборчого процесу, так, спостерігач, наприклад, да, то вони можуть понести 3 роки позбавлення волі. На сухому пайку вже 2 місяць навчальні заклади в Умані із перебоями отримують харчі для дітей. В їхньому раціоні немає молока, сирів, яловичини та свинини. Батьки стверджують, що діти напівголодні, але у міському відділі освіти таку ситуацію не вважають за проблему. Чому, дізнався Станіслав Кухарчук. Поки малеча на прогулянці, на кухні навчально-виховного закладу кипить робота. Комірник Любов Зозуля розповідає, обід у дітей хоч і не багатий, але смачний. Сьогодні суп гороховий. А що там? Ну, картошка, горох, масло, морква, цибуля. Так, як на цьому. Щоденне меню дітей складають не тільки кухарі, а й медсестра. Продукти на сніданок, обід та вечерю Марина збирає наче пазли. І хоча є так зване перспективне меню, затверджене міським відділом освіти, від реального воно суттєво відрізняється. Вже понад 2 місяці в уманських садочках і школах перебої з постачанням деяких продуктів. З січня не було молока, зараз немає м'яса та сиру. Сьогодні у нас зранку. Суп молочний з макаронами, ми його замінили кашу манно-молочну. Обід. Суп гороховий є, у нас таки залишається. Тефтельки м'ясні ми замінили порційною рибою. Картопляне пюре в нас теж є. Вечерю ми замінили пудинг із сиру, запіканкою із макаронами. І хоча кухарі намагаються готувати страви з того, що є, батьки кажуть, додому діти приходять голодними. Син Анни вчиться в 1 класі. Жінка розповідає, коли побачила, чим годують сина у їдальні, була шокована. Як такий маленький кусочок, макарони якісь непомачені, все таке дієтичне. Я дитину не лишаю напродовж день із-за того, що толку лишати, він буде голодний цілий день. Буває, дитині даєш з собою навіть. Замовником продуктів є міський відділ освіти. Там запевняють, перебої з постачанням виникли через плутанину під час проведення тендеру. Так, постачальник молока, який виграв торги, не приїхав на підписання угоди. А у фірми, котра має забезпечувати заклади м'ясом, виявили проблеми з документами, тож їй і відмовили. Визначитись із новою відділ освіти ніяк не може. Та біди у тому, що деяких продуктів садочки та школи не отримують, чиновники не бачать. На сьогоднішній день в закладах є бедро куряче, так? Є філейка, є риба, є інші продукти. Тендер, який оголошений буквально в останні дні того тижня, по м'ясу буде розкритий на початку квітня. Хай заходять підприємці з нормальними документами, виграють, ніхто не має нічого проти, але по-іншому бути не може. На сайті держзакупівель чітко вказано, 3 претендентам на постачання м'яса відділ освіти відмовив ще наприкінці грудня. Підприємець із найнижчою ціною оскаржив рішення освітян в антимонопольному комітеті. І там його підтримали. Щоправда, тендерний комітет відділу освіти проігнорував зауваження і вирішив провести нові торги. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». Черкаська область. Хемницька справа. У Німеччині розпочався резонансний судовий процес проти прохача притулку із Сирії, якого звинувачують у вбивстві громадянина Німеччини. Інцидент стався влітку минулого року і спричинив масові заворушення у Хемниці та інших містах Саксонії. Тетяна Логунова, докладніше.
Згідно з правилами, цей судовий процес мав відбуватися у місті Хемніц, там, де, власне, і сталося вбивство. Але з міркувань безпеки місце проведення перенесли до столиці Саксонії – Дрездена. Влада землі боїться нових масових заворушень з боку правих радикалів. На лаві підсудних – біженець із Сирії Ала С. Прокуратура звинувачує його в умисному вбивстві і у тому, що він завдав тяжких тілесних ушкоджень. За версією слідства, влітку минулого року сирієць зі своїм товаришем, громадянином Іраку, посварилися з жителем Хемніца. Скінчилося все бійкою. Як наслідок, німець отримав кілька ножових поранень і помер. Сам підсудний звинувачення відкидає. Його товариш з Іраку після інциденту втік із Німеччини і досі переховується. Це вбивство викликало у Саксонії неабиякий резонанс. Кілька тижнів у Хемніці та інших містах протестували проти міграційної політики уряду. На вулиці вийшли праві радикали та футбольні хулігани, доєдналися і місцеві жителі. Демонстрації швидко переросли у масові заворушення, були сутички з поліцією та напади на іноземців. Праві радикали погрожували проводити акції також біля будівлі суду. Захист обвинувачуваного назвав це тиском на суддів і попросив перевірити, чи можуть вони бути об'єктивними в цій справі. Адвокати хочуть знати, як судді ставляться до біженців і міграційної політики Німеччини загалом. Очікується, що процес триватиме до жовтня цього року. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Про передвиборні провокації заявляють опозиційні політики. Зокрема, голова опозиційної платформи «За життя» Вадим Рабінович розповів, що від його імені розсилаються листи виборцям різних регіонів. І з цього приводу нардеп має намір звернутися до правоохоронців. Во-первых, я обращаюсь офіційно завтра з письмом к міністру внутрішніх дел, який говорив о том, що ми будемо відслежувати все, що відбувається на виборах. Я думаю, что несложно проследить тысячи писем, отправленных из одной точки, которые сегодня пришли в Мариуполе, в Днепропетровске, с моей поддельной подписью. Это доказательство того, что у наших противников закончились все какие-то логические или любые другие честные аргументы. Они уже опустились до таких вещей, которые, ну, я думаю, показывают бессилие и абсолютную пропасть. Я поддерживал и поддерживаю Юрия Бойко на президентских выборах. Мы хотим выбрать нормальную власть, нормального президента. А подметными письмами не победишь. Не читайте всякую грязь и гадость. Медичний скандал у Чернівцях. На виклик до дитини приїхав п'яний лікар. Його поведінку зняли на відео родичі дівчинки. Що каже на своє виправдання медик, знає Ольга Паламарюк. Кормите? Ні. Розпишіться мені, якщо не кормите, то не поїхав. Бабуся все сказала. Все, поїхав. Це відео зняла Людмила Нагірняк. Швидку викликали онучці, 4-річній Каталіні, у якої несподівано піднялася температура. Та за словами родичів, лікар замість того, аби рятувати дитину, почав на неї кричати. Він почав казати: це не висока температура, щоб збивати. Чого ви мене викликали? Ви мій час забрали в мене. У Каталіни вроджений епілептичний синдром, тож підвищення температури може спричинити судоми та втрату свідомості. Родичі говорили про це лікарю, та він їх не слухав. Поводився агресивно та наполягав на ін'єкції. Тоді батьки запідозрили, медик нетверезий. Видно, що йому було погано. Тоді рукою по столі. Один раз, другий раз грюкає. Він ще на дитину кричав. Каже, ти хоч укол, я тобі зрадки укол зроблю, тому дитина перепугалася. Перелякана бабуся викликала іншу бригаду швидкої, а ще поліцію. Лікаря забрали у наркодиспансер. У його крові виявили алкоголь. Результат показав 0,29 проміли. На лікаря було складено протокол, стаття 179 Кодексу України про адміністративні правопорушення – це розпивання або поява в стані сп'яніння на робочому місці. Чому на виклик приїхав на підпитку, пояснити нам по телефону не зміг. Дівчата, після 4, я не можу говорити. Будь ласка, після 4. Ви в п'ятницю п'яні їхали на виклик? А от у пояснювальній записці керівництву лікар написав, алкоголю не вживав. Людина написала свою пояснюючу, людина заперечує то, що він, по-перше, вживав алкоголь, заперечує, по-друге, свою поведінку він враховує як адекватну. Тому це можна вирішити буде тільки комісійно. Те, що медик на роботі полюбляє хильнути, підтверджує і його колега, медсестра цього ж центру. Він неадекватний, постійно випиває. Постійно ми жалілися
як працівники. Не хотіли їздити з ним на виклик. І він їздить сам без нас. Я думаю, що це адміністрація це все пускає. Так що, якщо адміністрація п'є? На час розслідування лікаря відсторонили від роботи. Нині у медцентрі почали власне розслідування. Ольга Поломарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Попри обіцянки МОЗ, в Україні досі не запрацювала система трансплантології. Немає навіть бази донорів, а таких операцій щороку потребують тисячі співвітчизників, і 40% із них – діти. Про один із таких випадків, коли вітчизняна медицина, на жаль, безсила, далі у сюжеті. Денис у свої 12 років пережив 9 операцій на кишківнику. Близько півроку тому у хлопця почався різкий біль у животі. Спочатку лікарі поставили діагноз – вираз кашлунку. Та згодом виявили вроджену патологію кишківника. У мене ночі дуже сильно заболів живіт. Я не хотів будити батьків, тому цілу ніч старався сісти, скрутитися, щоб перестав боліти. Зараз стан Дениса підтримують завдяки вітамінним крапельницям. У хлопчика критично низька вага – 36 кілограмів. Через те, що від кишківника залишилось лише 10%, звичайну для нас їжу Денис їсти не може. Можна тільки дві каші їсти – рисову, дитячу і гречану. А що ти любив їсти раніше? За фастфудами. Через те, що врятувати органи травлення хлопчика лікарям не вдалося, Денису потрібна термінова трансплантація кишківника. Ми ніколи не можемо сказати, наскільки це стан його ухудшиться. Слава Богу, у нас таких нет ситуации на сегодняшний день, но никто не может сказать, насколько интенсивно и быстро у него будут развиваться побочные явления питания через вену. Это в дальнейшем и камнеобразование приведет к камнеобразованию в желчном пузыре и в мочеиспускательных системі. На закордонне лікування батькам вдалося зібрати трохи більше 160 тисяч доларів. Та для повноцінного лікування цього замало. Ведуться переговори з Америкою, з двома клініками. З Америки, з Чикаго нам дали, вже поставили суму за операцію і за 10 днів реабілітації. Це 500 тисяч доларів. І таку саму суму нам треба, щоб ми притримались до операції і після реабілітації, після операції. Попри погане самопочуття, Денис чекає одужання, аби продовжити займатися акробатикою, а ще більше часу проводити із молодшим братом та сестрою. Якраз перед тим, як захворіти, ми мали їхати в Вінницю на змагання. Але вийшло так, що в мене заболів живіт і мене відвезли в больницю. Допомогти Денису можете і ви. Номери карток батьків хлопчика зараз на екрані. Їх також можна знайти на сайті «Подробності.ua» у розділі «Ми допомагаємо». Для того, аби поїхати на лікування до Америки, сім'я має зібрати щонайменше 350 тисяч доларів. Лариса Зубенко та Богдан Саврудський. Подробиці – телеканал «Інтер». Настоятелі та монахині храму на Житомирщині просять захисту держави. Минулого тижня чергова спроба радикалів незаконно захопити церкву закінчилася невдачею. Вірянам вдалося її відстояти, проте погрози надходять і досі. Докладніше у наступному матеріалі. Розірваний одяг, побиті парафіяни, зірвані хрести і наостанок знесені двері. Це не сюжет бойовика, а просто спроба захопити церкву на Житомирщині. Вони вірвалися, да, ми стали на паперті, стали чоловіки, вони просто почали, спочатку вони зробили коридор і нам пропонували, або ми повинні покинути територію храму, або нас винесуть вперед ногами. Це відбулося 10 березня, в прощену неділю в місті Баранівка. Попри те, що релігійна громада храму Різдва Богородиці давно засвідчила свою вірність УПЦ, місцева влада організувала іншу територіальну, патріотичну общину, в якій є жителі міста, але немає жодного прихожанина. І саме цих людей спровокували на штурми захоплення церкви для передачі до ПЦУ. Вони просто не хотіли нічого говорити, сказали, ви повинні покинути цей храм, ми повинні зайти сюди. Ми так рішили. Олег Ковальський дав команду, нас просто почали збивати. Мене схватили перву, я вдержав в руки посох, мене почали кусати за пальця, прокусили мені пальця. Матушка Дмитра почала кричати, що ж ви робите, що ж ви схімника б'єте, як ви можете так поступати. Олег Ковальський розвернувся, зразу ударив її в груді. Мене і збивали, і зняли з мене апостольник, здерли з мене цей хрест, все, що з нього залишилось, це... Потім зібрали, мені віддали. Ну, цей хрест був підкиданий ногами, його топтали десь годину, знущалися.
Рейдери булгаркою зрізали двері, проте всередину не увійшли. Того ж вечора до Баранівки приїхав чинний архієрей Житомирської єпархії митрополит Никодим. Двері вдалося приварити назад, та віряни залишились охороняти храм ще до опівночі. Митрополит каже, такі спроби захоплення храмів зараз непоодинокі. У багатьох районах нашої єпархії, у багатьох благочинях проводяться такі збори, які не мають ніякого відношення до релігійної громади. Це збирається територіальна громада, де вони голосують за перехід у так звану ПЦУ, де вони люди, які не мають відношення ні до церкви, ні до нашої конфесії. Після інциденту постраждалі звернулись до поліції. Проте, розповідають, погрози з боку радикально налаштованих активістів не припинились. Є інформація, що деякі депутати міськради планують створити загони для захоплення храму Різдва Пресвятої Богородиці. П'ятий рік, як загинув мій син в зоні АТО, п'ятий рік я молюся, їжджу по святинях, молюсь не тільки за сина, молюсь за всіх хлопців. І дуже прикро, що стаються отакі інциденти в нас по Україні. Ми, звичайно, надіємося на правовий захист того, що надіємося, і знаємо, що все-таки закон працює в нас в державі. Оксана Григорєва, Леоніда Ворін, подробиці, телеканал «Інтер». Поліція затримала підозрюваного у стрілянині у нідерландському Утрехті 37-річного уродженця Туреччини. Кількома годинами раніше чоловік відкрив вогонь по пасажирах трамваю та втік із місця злочину. Троє людей загинуло, ще дев'ятеро зазнали поранень. Правоохоронці не відкидають версії теракту. У місті оголосили максимальний рівень терористичної загрози під посиленою охороною школи, мечеті, аеропорти та важливі інфраструктурні об'єкти. Обмовка, яку обговорює вся Америка. Джо Байден, виступаючи перед прихильниками, випадково прохопився. Таки піде у президенти, складе конкуренцію Дональду Трампу. Як це було і чому політик увесь час не говорив так, розповість Дмитро Новченко. Тих, хто у 2020-му прагне скласти конкуренцію Дональду Трампу. Серед демократів уже 14. Втім, до останнього не казав так найбільш впізнаваний політик. 76-річний Джо Байден. Людина, яка була віце-президентом за часів Обами, яка була куратором українського питання. Він весь час інтригував. Втім, до останнього не підтверджував свою участь у передвиборчих перегонах. А в ці вихідні прохопився. На зустрічі з прихильниками в Делавері говорив багато, від себе, без папірця. Сказав, вибори, які відбудуться в Америці в листопаді 2020-го, найважливіші за останні 100 років, адже зараз країна втрачає себе. А відповідаючи на критику, мовляв, він надто м'який, щоб перемогти Трампа, виголосив. Мене часто критикують нові ліві, але в мене найпрогресивніший послужний список серед тих, хто балотуватиметься. Серед тих, хто міг би балотуватися. Зала зустріла ці слова оплесками і стоячи. А ЗМІ однозначно сприйняли за початок підготовки до перегонів. Перелік учасників перегонів 2020 року швидко збільшується. Джо Байден вийшов на сцену, майже оголосивши, що ставить на президентство у себе вдома в Делавері. Але чому про намір взяти участь у перегонах Америка дізналася випадково, завдяки обмовці політика? Чому не сказати відкрито? Люди, які працюватимуть у команді Байдена, неофіційно пояснили мені, це була його передвиборча стратегія – почати перегони останнім, а до того мовчати, робити паузу і інтригувати, щоб всі гадали, балотуватиметься Байден чи ні. Тому слова, якими прохопився політик – це випадковість. І вона, скоріш за все, змусить політтехнологів вже найближчими тижнями офіційно повідомити країну про те, про що вона почула з його обмовки – про президентські амбіції Джо Байдена. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Підкуп, приниження і шантаж. У Лондоні переконують депутатів проголосувати за угоду щодо Брекзиту. На що йде прем'єр Тереза Мей, аби заручитися підтримкою парламенту і якнайшвидше вивести країну з ЄС? Розповість Світлана Чернецька з Лондона. Наразі доля Брекзиту залежить всього від 10 депутатів. Це члени демократичної юніоністської партії. Вони представляють Північну Ірландію у британському парламенті. Щодня уряд проводить з ними перемови. Переконує підтримати угоду з Брекзиту, яку узгодили Лондон і Брюссель. Та поки що безрезультатно. Наша головна проблема із цією угодою – це ризик відокремлення Північної Ірландії від решти країни. Ми потенційно можемо залишитися у митному союзі і на єдиному ринку ЄС. Тоді як решта
Прем'єр-міністра Великої Британії йтиме своїм шляхом у майбутньому. Цілком можливо, що для переконання членів DUP уряду знову доведеться пообіцяти гроші. Так вже було 2 роки тому. Північноірландцям виділили 1 мільярд фунтів з бюджету в обмін на співпрацю у парламенті. Цей підкуп дав необхідну більшість консерваторам для формування уряду. Нині DUP знову критично потрібні Терезі Мей. Я вважаю, що це погана угода, і я підтримую її лише у випадку, якщо альтернативою буде можливість залишитися в ЄС. Але я бачу, що робитиме демократична юніоністська партія. Я голосуватиму за угоду лише тоді, коли її підтримає DUP. Вже близько 75 депутатів готові підтримати уряд і проголосувати за угоду з Брекзиту, хоча ще минулого тижня голосували проти. Ця угода стає дедалі привабливішою для депутатів, адже якщо її не затвердять, то очевидно, що Брекзит затягнеться надовго. І що ближче ми до дати виходу з ЄС, то легше переконати депутатів. Тереза Мей називає противників угоди непатріотичними і погрожує затяжним Брекзитом. Шукає всі можливі аргументи для переконання депутатів. Прем'єру необхідно перетягнути на свою сторону 100 парламентаріїв. І якщо їй вдасться це зробити до кінця дня, вже завтра вона знову зможе поставити угоду на голосування. І сподіватися, що третій раз стане для неї щасливим. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Це всі новини на сьогодні. Гарного тижня. Побачимось завтра.